Ось так колеги-рятувальники з двох пожежних шлангів щедро поливали водою Максима Маршева. Підполковника служби цивільного захисту, заступника начальника загону 2-го державного пожежно-рятувального загону Кременчука проводжали на пенсію. Дуже жалко такого спеціаліста, дуже спеціаліст. Коли він був на сутках, душа не боліла. Він прослужив понад 25 років і тепер йде на заслужений відпочинок. Друзі відгукуються про Максима Маршева як про високопрофесійного спеціаліста, надійного товариша. Пригадують і конкретні надзвичайні ситуації, які траплялися. Кілька років назад горів вагонний завод. Ми разом з ним ланки ГДЗ гасили даний цех, і він це показав як справжній спеціаліст. Сам ветеран каже, за час роботи залюбки передавав набутий досвід молодшим колегам, як це колись робили його наставники. Говорить, донині у деталях пам'ятає, як ліквідовував свою першу пожежу. Велика трикімнатна квартира, яка палала повністю. Тоді був зібраний на цю пожежу весь гарнізон міста Кременчука. На той момент я був ще молодим лейтенантом, досвіду було мало. Якби не старші товариші та начальники, то складно було б загасити самому цю пожежу. Думаю, що свій досвід я передав майбутньому, поколінню молодому. Виводили, виносили на собі, витягувались під завалів. Було всяко, багато було таких випадків. Після вручення відзнак, подарунків і сказаних теплих слів ювіляра скупали в холодному душі. Останній рік, хто входить на пенсію, ми з пожежних стволів обливаємо водою. Традиція. Сергій Геращенко наголошує, хоча традиція недавня, але усім дуже подобається. Анатолій Васевич, Олена Семенова, Кирило Воронцов, телеканал «Центральний».